програма «Саба» на телеканалі АТR. Продовжуємо розмову з політологом і експертом Українського інституту аналізу та менеджменту політики Владиславом Дзвінським. Що, підбиваючи підсумки форуму у Давосі, зустріч Порошенка і Трампа з різних причин не відбулась. Але відбулась зустріч Порошенка з Рексом Тіллерсоном. Про що може свідчити той факт, що президент Сполучених Штатів Америки не знайшов можливості зустрітися з Петром Порошенко? Насправді я б не став якусь особливу теорію конспірології тут влаштовувати. Мені просто здається, що в Давосі така кількість міжнародних учасників, що зважаючи на місце в пріоритеті зустрічі Трампа, він просто не встиг з Порошенко зустрітися. Тобто, простою мовою кажучи, були більш важливі зустрічі для самого Трампа, які він провів в рамках Давоського форуму, і в пріоритет цих зустрічей, на жаль, сам Петро Олексійович не потрапив, як і українське питання в цілому. Це перше. А по-друге, що... На жаль, для України, безумовно. І по-друге, що, можливо, дипломатичне, наскільки би це не звучало певним чином викликаючи з моїх вуст, але певним чином, можливо, американська сторона не була готова до цих перемовин. Тому що треба в будь-якому моменті продовжувати свою лінію. Європа і Сполучені Штати, на відмінності від України, доволі системні. І будь-яка нова зустріч мала би за собою... Як підсумок, це декларування продовження курсу підтримки України і допомоги в тих чи інших галузях. Наприклад, могло б бути піднято питання поставок зброї, яке б було озвучене і піднято на суд громадськості. А можливо, проводиться, більш ніж переконаний, вірніше, що проводиться поки що зондування реакції Російської Федерації, наприклад, на такі речі. І ще не настав час офіційно підтверджувати остаточно, чи декларувати той чи інший рівень підтримки, адже однозначно це рішення вже прийнято стосовно поставок зброї. Але швидкість, тобто реалізації цього, об'єми реалізації поставок, все-таки може ще корелюватися. І ось, напевно, відбувається якась така дипломатична гра, яка має свій час витримки, і цілком ймовірно, що цей час ще не настав для підтвердження на відкритих зустрічах президентів України і Сполучених Штатів тих чи інших задекларованих або обіцяних речей. Прийти на зустріч і не пообіцяти підтримку Сполучені Штати, це означає, що піддати сумніву і зараз викликати масу дискусій на тему готовності або бажання Сполучених Штатів підтримувати Україну у всіх питаннях. Тому нічого вкрай такого дивного не відбулося. Нам не було обіцяно, що ця зустріч гарантовано має відбутися напередодні. Наш президент і так провів достатню кількість зустрічей, які всі успішно назвав перемогами. Цілком ймовірно, що певна частина, безумовно, має позитивний результат для України, але певна частина, доволі велика, має лише декларативний характер. Єдине, що треба вже розглядати суть кожної зустрічі окремої. І в цілому, знаєте, можна було би зараз сказати, що якщо відстежувати рік від року зміст всіх дискусій, які відбуваються в рамках Давоського форуму, то варто відзначити, що відсоток загальної кількості зустрічей і домовленості, відсоток політичних, скажімо так, перемовин все більше і більше стає очевидним. Тому якщо на самому початку Давос був не більше, ніж економічним форумом, куди приїжджали представники великого бізнесу, представники трансатлантичних компаній і вели перемовини з провідними спеціалістами і урядовцями тих чи інших країн для можливості розширення або початку роботи великого бізнесу. Тобто це було виключно зібрання економістів, де були присутніми від держав міністри економіки або міністри фінансів зазвичай. То зараз ми бачимо збільшення участі перших осіб держав, а разом з цим все більше і більше з'являється, як то логічно, всюди, де є політики, всюди є певним чином декларації і популізм. Тобто, як на мене, це моя внутрішня таке, скажімо так, реакція, внутрішній висновок, що на ту кількість зустрічей край малий відсоток
десяток конкретних домовленостей в тій чи іншій галузі про економічну співпрацю. Мова йде не тільки про Україну, а в цілому. От щодо співпраці, от ми, власне, українська делегація отримала схвалення від Лагард. Тепер ми очікуємо на черговий транш МВФ. За очікуваннями Петра Порошенка це має відбутися у квітні, за очікуваннями міністра фінансів України Олександра Данилюка це має відбутися у травні. Але от сам президент, але само МВФ, принаймні, очікує від України, крім створення антикорупційного суду, ще підвищення цін на природний газ для домашніх господарств. І, власне, Петро Порошенко зазначив, що, процитую, «Я знаю, що уряд готовий врегулювати ціни на газ». Але він не уточнював подробиць цього питання. От як, на вашу думку, що саме не уточнив президент? Насправді питання з траншем є вкрай складним, особливо для української влади. Поясню чому. МВФ, по-перше, діє за логікою приватної організації, яка має власні інтереси, яка намагається їх реалізувати. Тому МВФ – це не міжнародний світовий банк, і інша є логіка. І Міжнародний валютний фонд має свої, скажімо так, зацікавленості в співпраці з Україною. І ніхто не хоче мати співпрацю собі в збиток. Тому треба дивитися ще і на мотиваційну складову представників Міжнародного валютного фонду. Вони не поспішають одразу віддавати гроші, як тільки хтось їх попросить. І, власне, це перший вагомий аргумент до того, що я би був більш песимістичним, ніж наш міністр фінансів і президент, і я не... Наскільки в Україні існує потреба в цьому черговому транші? Зараз я зазначу, і головне зрозуміти те, що поспіху в Міжнародного валютного фонду немає. Якщо ще додати до цього, що Міжнародний валютний фонд за практикою своєї діяльності припиняє співробітництво з тими державами, у яких залишилась певна невелика кількість часу до можливої зміни влади і виборів, тобто ми стоїмо перед ризиком того, що якщо всі вимоги, які Міжнародний валютний фонд ставить перед українським керівництвом, не буде зроблено до літа цього року, то вже починаючи з літа, просто буде призупинено співробітництво, зважаючи на фактор виборів весною 2019 року. Це означає для українського керівництва те, що якщо ми не встигнемо застрибнути на цей потяг і отримати весною транш, то це стане критичним для стабілізації ситуації в Україні. І уявіть собі ситуацію, при якій відсутність траншу створить дефіцит бюджету, і ми просто, починаючи з осені, будемо це дуже суттєво відчувати, адже сам бюджет, я зараз не готовий стверджувати, наскільки саме, в якій пропорції, але так чи інакше опирається в розрахунку на можливість отримання цього траншу. Тобто транш є стабілізуючим фактором для виконання бюджету і для стабілізації економічної ситуації України в цілому, і фінансової в тому числі, до речі. І якщо цей транш ми не отримаємо, ми можемо до кінця року, на жаль, отримати дуже нестабільну ситуацію економічну в тому числі. Якщо зважити, що весна 2019 року є вкрай важливою для нинішньої представників влади, то для них отримання траншу є ледь не основним зараз критичним завданням. Але при цьому, для того, щоб його отримати, ставляться, вже поставлені були раніше вимоги, якщо я не помиляюся, з самого початку, коли була утверджена ця програма підтримки фінансової, макропідтримки України, було визначено понад, якщо не помиляюсь, 29, майже 30 вимог, з яких Україна виконала, здається, 1/6 частину. Відповідно, зараз Міжнародний валютний фонд каже ніщо не інше, як продовжуйте, якщо хочете отримати транш, продовжуєте реалізацію втілення наших вимог, і лише тоді є ймовірність, ми підтверджуємо свою готовність цей транш для вас видавати. Для України це означає, для українського керівництва, це означає виконання всіх тих зобов'язань, які на початку були взяті, бо інакшого виходу не було для стабілізації економіки на початку цієї кампанії допомоги. А зараз наступив період критичних, скажімо так, аспектів виконання, в тому числі в питанні підвищення вартості енергоносіїв, газових, зокрема. І ось я зараз, якщо чесно, розумію, як технологічно людина в політичній галузі освічена, що дуже непросте завдання стоїть перед президентом. З однієї сторони підняти тарифи і викликати логічно
потужну реакцію на задоволення українського суспільства, і тим самим продовжити падіння рейтингів, яке було зафіксовано в кінці минулого року. І, до речі, це теж доволі цікавий факт. Плюс ще до цього виконання вимог стосовно там продовження питання приватизації землі, що є ледь не сакральним для українського народу. Ще до цього вимога швидкими темпами втілити питання про антикорупційний суд, що є теж незручним для влади, бо початок його роботи може дуже сильно зашкодити оточенню президента. Повертаючись все ж таки до вимог Міжнародного валютного фонду до України, от однією з таких вимог є створення антикорупційного суду в Україні. І от зараз я попрошу цитату президента України Петра Порошенка щодо боротьби з корупцією в Україні. Я організовую боротьбу з корупцією в Україні не у зв'язку з визовою лібералізацією або траншем МВФ, а тому, що боротьба з корупцією – пріоритет моєї президентської політики. Я створив незалежні антикорупційні органи НАБУ, САП, які ефективно працюють разом з іншими інституціями і вже демонструють перші результати. У нас був цілий список вимог, і ми повністю їх виконали. От зважаючи на велику кількість, на створену кількість антикорупційних установ для боротьби з корупцією Петром Порошенком, між тим, як ви вважаєте, чи буде внесений проект закону про Вищий антикорупційний суд на наступне засідання Верховної Ради? Закон буде внесено. Я майже переконаний в цьому. І він буде розглядатися. І навіть висока вірогідність того, що він буде прийнятий. Але як міжнародну спільноту, так і Україну, українське суспільство цікавить питання, коли він запрацює. От, власне, коли ми побачимо на лаві осуджених представників великих компаній, представників олігарху, і коли ми побачимо повернення до державної, скажімо, казни тих всіх збитків, які були вчинені приватним бізнесом, який лобіював всі роки за роки незалежності України, лобіював свої інтереси і збільшував власні статки. Лише тоді це нас цікавить. А цього, я майже переконаний, президент не допустить. Тому в промові, в вислові президента, який ви щойно демонстрували, там є безумовно маніпуляції, починаючи від того, що це не є вимогою траншу МВФ. І я це роблю не через вимогу. Хто взагалі в це насправді вірить? Власне, ця вимога Міжнародного валютного фонду може прискорити чи якимось чином активізувати голосування цього законопроекту? Якщо зважити, що питання підняття тарифів дійсно має для суспільства, а суспільство – це виборці, а виборці – це падіння рейтингів, а це зменшення вірогідності залишитись у владі, є прямий, скажімо так, є зв'язок з незадоволенням суспільства. Це перше. По-друге, якщо зважити, що питання землі в нас взагалі не готове, тобто у нас не готове питання стосовно приватизації землі, і воно є, повторюся, вкотре вкрай важливим для українського населення, тобто і культурно, і ментально, і ідеологічно, і, скажімо так, фінансово, то антикорупційний суд є можливо, єдиною тією такою перемогою, яку нинішній владі вдасться втілити, і, можливо, далі перемовини українського керівництва, передусім Петра Олексійовича і уряду з Міжнародним валютним фондом буде відбуватися виключно, що дайте нам хоча б цей транш там до літа, а ми вже втілимо хоча б закон про антикорупційний суд. От дуже коротко хотіла б вас запитати, як ви вважаєте, чи будуть, зважаючи на те, що одним з чинником прийняття цього законопроекту є підвищення тарифів, які будуть загрози або перестороги для прийняття цього законопроекту у самій Верховній Раді? Як можуть розподілитися сили? Хто буде за, хто буде проти? Це дуже цікаве питання, особливо для політолога, політтехнолога, тому що насправді ми бачимо суттєву втрату підтримки блоку Петра Порошенка і Солідарності. В парламенті і так не вистачає місця всім тим, хто хотів би долучитися до, скажімо, влади недіючої, а розуміння того, що за жодних обставин та кількість депутатів, які зараз перебуває, і кількість чиновників обіймають ті чи інші посади, не зможе їх зберегти і нові отримати після виборів президента і парламентських в Україні. Все більше і більше центробіжні інтереси виникають всередині парламенту. Тобто вже почата і все активізується більше кампанія по створенню нових політичних проєктів, по
перемовинах різних політичних представників. І це означає, що буде внутрішній конфлікт між тим, що потрібно владі в цілому для того, щоб зберегти свій вплив, виконати вимогу МВФ, прийняти підвищення тарифів, але викликати хвилю незадоволення по відношенню до себе як в цілому влади, так і, зокрема, політичні сили блоку Петра Порошенка, так і, зокрема, кожному депутату, який буде це підтримувати. З іншої сторони, є потреба захистити себе від падіння рейтингів, яке відбувається у політичної сили «Солідарність», кожного окремого депутата. І я вважаю, що там будуть дуже складні внутрішні процеси того, що керівники фракцій, керівники політичних партій будуть тиснути на депутатський корпус для того, щоб в цілому прийняти необхідне рішення на вимогу МВФ. З іншої сторони, будуть внутрішні процеси і небажання підтримувати всі ті речі, які невигідно виглядають напередодні виборів, які відбудуться вже через рік від потенційного моменту голосування за рішення, про яке ми говоримо. У мене, власне кажучи, ще питання. Ви говорили, що законопроект має запрацювати. Яким мають бути перші, дуже коротко, будь ласка, яким чином суспільство має побачити, що законопроект вже працює? Ми зараз говоримо про антикорупційний суд? Ми говоримо про антикорупційний суд. Я більш ніж переконаний, що просто буде закладено такий механізм реалізації, який навіть за умови голосування за цей законопроект буде втілений не раніше, ніж закінчаться президентські вибори в 2019 році. А це означає, що для Європи ми приймемо закон і покажемо, ми виконали вашу вимогу, давайте нам гроші. Ми все-таки взяли на себе зобов'язання, ми їх виконуємо і буде оголошена чергова перемога. А для захисту власних інтересів, які можуть постраждати через початок роботи незалежної інституції, я сподіваюся, незалежної, так антикорупційний суд, який завершить оту кількість, на жаль, невелику, як сказав президент, антикорупційних органів, і всі ці ризики буде знівельовано тим, що антикорупційний суд реально може почати працювати лише після президентської кампанії. Це може бути зроблено у вигляді підбору суддів, як ми то бачимо, а це може бути зроблено за умови строків початку роботи. Тобто саме так, я передбачаю, найбільш вірогідно буде прийнято цей законопроект весною цього року. Дякую вам за цікаву розмову, за цікаві коментарі. Будемо спостерігати, як будуть відбуватись ваші прогнози. А наразі будемо дивитися за тими подіями, які відбуваються зараз, тут і зараз. Новини за МАН. Залишайтесь з нами.